Привіт, кутічки, що ви тут не розслаблялися, доки ми сидимо тут і говоримо про те, яка Данія чудова. Дивіться, що тетя Оля сьогодні нарила, шукала цей текст закону, який пропонується. Ось я тут знайшла ці всі льофослей. Сам закон не знайшла, зате знайшла дуже купу цікавих таких пропозицій від різних панів. Дивіться, від 1 березня, ось. Тут особливо ці два пани були дуже-дуже зайняті останні тижні. Дивіться, пропозиція законотворча, так, змін до закону. Полегшити процедуру висилки. Цікаво, так? От, потім полегшити, ні, що тут, значить, зробити перманент умовним в перші 10 років, так? Тобто не так, що отримав перманент і молодець, вже його ніхто не відбере, а щоб ще 10 років можна було цю людину вислати. Значить, що тут сказано? Що, ну, тут, по-перше, про кримінальний елемент сказано. Ну, тут кому цікаво, можете почитати. Дуже багато он тут, особливо деяких ми не любимо, ось бачите. Ну, дивіться, щоб ми теж не попали через деякий час у цей список, так? Ось, і отут цікаве оце про... Теж пропозиція зробити обмеження щодо кількості перманентів, які видаються за рік. Значить, тут пропозиція така, що кожного року, щоб партії, які підтримують цей законопроект, могли між собою домовлятися, скільки цього року ми будемо інвандерів приймати на перманент. Ну і критерії відбору, які пропонуються, це ті, хто здав Данськ-3, ті, хто не привлікався, так, і ті, хто не був на суспільному, як це сказати, openly for service, як це сказати, нашою швидко, на державному утриманні, ось як це сказати, так? От, і тут, ну, чорним по білому написано, дивіться, що в 15-му, приблизно 15-му році було дуже багато біженців із Сирії, і ось є правило щодо 8 років і до 4 років цього, ну, законного перебування, щоб отримати перманент. І ось, дивіться, вони, пани, порахували, що вже ті, хто приїхав оці роки, вони вже тут відбули 8 років, то вони зараз почнуть подаватися на перманент. То давайте усім тим, хто отримав оце інтеграціон юдельсе, давайте їм, коротше, не будемо, ми їх цю квоту брати не будемо, так? От. І ще такий класний теж от від 1 березня, знов-таки від цих панів, значить, те, щоб після отримання перманенту треба було чекати 5 років, ніж податися на громадянство. І ще отакий, ще один фослей вже від інших панів про те, що зменшити виплати особливо безробітним понаїхам. От, ну, пропонують зменшити інтеграціон юдельсе на 2000 крон. От, і на 1000 крон для тих, хто живе разом, так? О, бачите, яка прелість. Ну, це знову-таки, це тільки фослей, тобто це тільки пропозиції, ще невідомо, як їх проголосували чи ні, імплементували чи ні, але готуємося, так, от, щоб ви не казали, що Данія така класна, чудова країна, що всі їдьте сюди, всім буде класно. І дивіться, тут якщо почитати, ну, погугли це дуже цікаві такі речі, погугліть, почитайте обґрунтування, так, отут деяким панам, ну, їм біженці з інших країн вже в борщ насрали, чи що там в них, в даків, в них не борщ, в них щось інше, так? От. І дивіться, щоб з нами такої ситуації також не було через певну кількість років. От. Це все, що я хотіла сьогодні сказати. Всім дякую за увагу, всіх цілую, до побачення.